Христове Воскресіння. Частина п'ята. Події недільного ранку. Жінки пережили суботу на молитвах, перебуваючи в кількох місцях. Вони очікували недільного ранку, щоб могти вирушити до гробу і підготувати тіло вчителя до поховання з належною пошаною і любов'ю. Тепер між собою домовлялися, щоб переконатися, чи все готово. Чи все вже приготовано? Пахучі масті ми з Сусаною вже підготували. Іванна обіцяла після заходу сонця принести полотна, але і тут деякі є. А тут є приготовані пахучі трави та інші речі. Марія Клеопова хотіла щось сказати, але її голос зламався, і настала тиша, до якої знову прийшла хвиля смутку, жалю і спогадів. Її руки опустилися, і вона зі сльозами на очах впала на лавку, що стояла біля стіни. З болем промовила: куди би вчитель не ходив, всюди творив добро. Скількох людей оздоровив, визволив від злих духів, потішив. Скільки із них після зустрічі із ним відкинули дорогу гріха і почали нове життя. Ми самі це досвідчили. Я вже кілька років не могла підвестися з ліжка. Вже ніхто не міг мені допомогти. А Ісус мене зцілив. В цей момент у світлицю увійшла Іванна, дружина іродового урядовця, яка принесла полотна. Почувши останні слова, вона тихо опустилась на лавку. Жінки знову занурилися в спогади, а з ними й Іванна. За деякий час тремтячим голосом вона придалася до слів Сузанни. Під час нещасного випадку я осліпла. Не могла піклуватися про свою сім'ю. Якщо б не було Ісуса, не знаю. Вероніка здивовано підняла голову, бо в задумі не помітила її приходу, але потім прикивнула на знак згоди. Так, якщо б не було його, що б з нами сьогодні був? І я хворіла 12 років, а тепер... Ти, Вероніко, 12 років? Розкажи нам про це. Зазвичай спогади роз'ятрюють рани душі, але спогади про доброту Господа потішають. Розповім вам про це. Перед тим я вдавалася до різного лікування, але нічого не допомагало. Навпаки, зі мною було щораз гірше і гірше. Я вже готувалася до того, що точно скоро помру. Але одного дня я почула про Ісуса. Не знала, як це зробити. Соромилася просити Його. Просити Його про поміч. Бо за законом я була нечиста. Та й інші про мене говорили, що це кара за мої гріхи. Розумію. Я знаю, що це таке.
Люди дивляться на тебе так, ніби Бог тебе відкинув. І людина сама часто так почувається. О, Соломіє, скільки я наплакалась, як молилася, просила, але Бог всі ці роки мовчав. А як думаєш, чому? Я також про це запитувала. Знала, що причиною хворіб може бути якийсь гріх. Перепрошувала Бога за все зло, про яке згадала. І до храму давала жертви. Хтось сказав мені, що людина стягне на себе прокляття, коли звернеться до віщунки чи цілителя, або коли сама чаклує. Але нічого подібного в моєму житті не було. Так, коли Бог не відповідає на молитви, приходить сильна спокуса думати, що немає сенсу довіряти. Я знаю це. Ну, звичайно, це не так. Але хто свою віру не опирає на любові до нашого Небесного Отця, на відношенні до Нього, той переважно робить такий помилковий висновок. Але на свою власну шкоду є багато людей, які повірили такій спокусі, і я ледь їй не піддалася. Оглядаючись назад, починаю бачити речі цілком інакше. Тепер бачу, що моя хвороба навпаки навертала мене до Бога. Всі ці роки я була змушена шукати в ньому своє прибіжище, мир і силу до кожного нового дня. Я почала дякувати за все те, що досі приймала як належне. А все ж прийшов кінець твоєму горю. Так, Ісус був моєю останньою надією на оздоровлення. Але, як я вже казала, я соромилася і боялася Його просити. Та нарешті сказала собі: досить, якщо лиш доторкнуся до краю його одежі. Вероніка затихла і знову занурилася в спогади. Але молодші жінки її випитували: Вероніко, ти ще ніколи не розповідала нам про це так детально. А що сталося далі? Того дня до Ісуса тиснувся великий натовп людей. Всі хотіли чути Його слово, позбавити своїх страждань, побачити чудо. Але я не наважувалася стати перед Ісусом. Я протиснулася до Нього між людей ззаду. Деякі навколо почали бути незадоволені, куди я продираюся, бо забираю їм місце. Хтось стягнув мене за одяг, але я на це не зважала. Я постановила собі, що за будь-яку ціну мушу доторкнутися одежі Ісуса. І вірила, що коли це зроблю, буду оздоровлена. Накінець я все ж просунулася так близько, що досягла Його. Повна страху, я злегка доторкнулася краю його одежі. І в той момент я відчула, що це сталося. Який Господь, яка ласка! Так, тоді я також там була. Учитель
раптом перестав говорити і став питати, хто його доторкнувся, а учні розгублено пояснювали, що це важко сказати, бо весь натовп тисне на нього. А я завмерла зі страху. Що тепер? Все виявиться. Я надіялася, що скриюсь. Але Господь виразно сказав, хтось торкнувся мене. Я відчув, що з мене вийшла сила. Тоді я впала до його ніг і сказала всю правду. Я боялася, що інші згіршаться моєю відвагою і що вчитель мені дорікне, адже я вважалася нечистою і вже самий мій дотик осквернював. Але він сказав, дочко, віра твоя спасла тебе, іди з миром і будь здорова з твоєї недуги. Який Господь добрий! Мене переповнила вдячність і любов. Знаєте, що це було для мене? За те, що я зробила, Господь мене не осудив. Яке полегшення! Яке почуття щастя мене тоді сповнило! А тепер я вже ніколи не зможу віддячитись йому за добро і милосердя, яке він виявив до мене. Я відчуваю великий борг щодо вчителя, який вже ніяк не можу йому сплатити. Анна, вдова з Наїми, все мовчки слухала. Перед її очима пробігло ціле її життя. І вона відчувала великий борг щодо Ісуса. Всього 2 роки тому пізнала його, але аж тоді почалося її справжнє життя. Коли всі знову замовкли, вона сказала: «Цінність того, що найцінніше в житті, людина переважно не усвідомлює, аж доки цього не втратить». Ох! Це правда. Це так. Саме так, як ти кажеш, Анно. І я саме про це думаю. І сьогодні я багато роздумувала над своїм життям і над моментом, коли все раптом змінилося. При тому я згадала про одну малу пригоду зі свого дитинства. Тоді мої батьки доручили мені піклуватися про нашу одну єдину вівцю. Вона якраз мала ягня. Я водила її на пасту і опікувалася нею. Одного разу хотіла завести її на місце, яке було набагато краще, ніж те, куди ми завжди ходили. Але вівця не хотіла вступити на милий місток, який туди вів. Даремно я пояснювала, що там їй буде краще. Вона не хотіла йти за мною. Тоді я почала плакати. Поблизу був мій тато.
Він побачив мою безпорадність, тоді підійшов до вівці, ніжно взяв на руки її ягня і переніс його через міст та пустив на другий бік галявини. Мама вівця відразу ж побігла за ним. І так твій тато привів її туди, де їй було набагато краще. Так, але чому я про це говорю? Тому що ця мала пригода з дитинства дуже нагадує мені власне життя. Мій чоловік помер дуже рано. І з моїм єдиним сином ми жили вельми скромно, швидше животіли. Праці було багато, а засобів для існування мало. Тому я ніколи не мала часу ні на Бога, ні на власну душу. Я сказала собі, Бог далеко, тому не може мені допомогти. Мушу помогти собі сама. А потім мій син, світло моїх очей, моя єдина радість, захворів і невдовзі помер. Це розбило моє серце. Тут я вже не могла сама собі зарадити. Бідна ти, Анно, так натерпілася. Протягом багатьох років я йшла своєю власною дорогою. Замість того, щоб почути голос Господній, який не раз мене кликав, я відмовлялася його слухати. Але смерть моєї дитини була таким сильним Божим закликом в моєму житті, що я вже не могла його нічим заглушити. Я дуже сумувала. Можливо, лише одна думка додавала мені потіхи. Я намагалася вірити, що Бог переніс мого сина в набагато краще місце. Так, як колись мій тато ягня. Смерть дитини – це найгірше, що може трапитися з матір'ю. Я гірко плакала. Коли ми виходили з міста з похоронною процесією, тоді поблизу проходив Ісус зі своїми учнями. До того я знала про нього тільки зі слухів. Раптом, цілком несподівано, він підійшов до Мар і зупинив процесію. Звернувся до мене з таким співчутливим поглядом, що мені здалося, що ніхто на світі краще не розуміє мого болю. Він сказав мені: «Не плач». А потім сталося щось, на що мені не вистачає слів. Ісус доторкнувся Мар і сказав моєму сину: «Юначе, кажу тобі, встань!» І моя дитина сіла і почала говорити. Я не шукала Бога,
але Бог шукав мене. Ісус змилувався наді мною. Він змилувався наді мною, нещасною. З того часу я слухала Божий голос. Голос Ісуса, який промовляв до мене. Це був голос доброго пастиря. Але який тепер замовк. Я вже ніколи не почую його. Ми неодмінно почуємо його знову. Учитель обіцяв, що колись повернеться. А коли? Цього ніхто не знає. Ви пригадуєте, як одного разу Ісус сказав, що його вб'ють, але на третій день він воскресне. Отож, все ще є надія. Я боюся, щоб слова учителя мене зрозуміли неправильно. Мусимо трохи відпочити. Вже є пізно. А я ще зайду до Ісусової матері і попрошу її, щоб вранці не йшла з нами до гробу. Погляд на скатоване тіло сина завдасть їй великого болю. Я попрошу її прийти пізніше, коли ми вже все приготуємо. Думаю, краще залишити її цієї ночі саму. Вона вірить, що син воскресне і буде його очікувати. Жінки відійшли до своїх кімнат, але не лягли спати. А лише час від часу трохи дрімали. В неділю вранці, ще затемна, жінки зійшлися з різних домів, де вони мешкали в Єрусалимі. У Святому Письмі згадані лише ці імена – Марія Магдалина, Марія Клеопова, мати Якова, Соломія та Іванна, але сказано та інші. Були й інші жінки – Іванна, дружина Іродового урядовця Хузи, мабуть, ще з двома мешкала у своєму домі. Марія Клеопова перебувала в іншому домі разом з Ісусовою матір'ю. Інші жінки були ще в одному домі, в іншій частині Єрусалиму. Марія Магдалина, Соломія, Сузанна та інші. В домі Марії, матері Євангелиста Марка, була зібрана більша частина апостолів – Іван та Петро, а з ними і Яків, майбутні стовпи церкви, які були найближче до Ісуса. Ночували в іншому домі, де з ними аж до пасхального четверга жив і Господь Ісус. Але вечерю святкували всі спільно в горниці, де були вперше. В неділю вранці, ще перед світанком, жінки зійшлися в домі, де ночувала Марія Клеопова і Діва Марія. Вони принесли пахощі та полотна. Магдалино,
Вчора ввечері я не наважилась турбувати Ісусову матір. Не знаю, може піти подивитися, що з нею? Вона перша захоче піти до гробу. Вчора вона була дуже виснажена. Пішла до своєї кімнатки. І там вже залишилася сама. Я піду до неї. Соломіє, прошу тебе, піди і загорни всі пахучі масті і трави в полотно. Так, візьму і свічник. В гробі буде темно. Магдалина наблизилась до кімнати, де була Марія. Вона несміливо постукала і прошепотіла. Маріє, Маріє. Хвилю слухала, чи не почує відповіді. Але було тихо. Тоді злегка відкрила двері і побачила, що Марія спить блаженним сном. З її обличчя випромінював такий мир, що це сильно вразило Магдалину. Вона вийшла і сказала жінкам: «Наша мати спить. Слава Богу, що за такий довгий час змогла трохи заснути. Хай відпочине. Залишімо її спати». «Так, залишмо її. Вона спить з виразом такого миру і радості, що я цього не розумію. А я досі не можу заспокоїтися. Ходімо вже швидко до гробу». «Дочко, нам треба ще добре подумати, чого ми ще потребуємо, доки ми вдома, щоб нічого не забути». «Але ж ми вже готувалися вчора ввечері». «Так, Магдалино, але Іванна принесла полотна тільки вчора пізно ввечері, а тому ще мусимо вибрати, які з них візьмемо». «Але я вже піду». «Почекай, Марія, це небезпечно. Ти не можеш іти сама. Підемо разом. Ще хвильку зачекай на мене, хвильку зачекай». «Я ж не можу тут просто так стояти. Вчитель чекає». «Але, Марія, вчитель лежить у гробі». «Але я мушу бути біля нього. Мушу йти до гробу. Біжу сама». «Марія». «Почекай, доню. Тоді я піду з тобою. Візьмемо тільки міхи з водою, а вже інші принесуть масті і полотна». Марія Клеопова швидко запнула плащ і тільки так в останній момент зупинила Магдалину між дверима. Подала їй міх з водою, а другий взяла сама. І вони разом вийшли ще за темряви. Соломія занепокоєно дивилася за ними і сказала іншим: «Ой, я переживаю за цю дівчину. Велике горе позбавляє її розсудливості». «Я боюся навіть сказати. Та деколи мені здається, що й розум». «Так, Анно, маєш правду. Коли ти з нею, вона мовчить. А потім вибухне гучним риданням і голосінням. Або так заглиблена в свої думки, що коли говориш до неї, не реагує». «Вона дуже страждає через смерть учителя. Але хто б не страждав? Це так, наче б убили саме життя». «Думаю, що ніхто не любив учителя такою вдячною любов'ю, як Марія». «Правду кажеш. Він врятував її життя і земне, і вічне. Ще 2 роки тому Марія була відома не тільки тут, в Єрусалимі, але також в Тевері Аді і в Магдалі.
вона вела розпусне життя. А сьогодні? Сьогодні це, мабуть, найпалкіша і найщиріша каянниця у світі. Таке чудо з людиною може зробити тільки Бог. Я чула, що одного разу фарисеї хотіли її каменувати. Чи знаєте щось про це? Мені розказували про це мої сини, Іван та Яків, які самі були очевидцями. З того часу минуло вже 2 роки. Учитель вранці зійшов з Оливної гори, де вночі молився, а потім пішов своїми учнями до храму. Люди побачили його і відразу оточили його, як завжди. А фарисеї і книжники вже мали свій план. Вони добре знали, що вчитель милосердний, і думали, що їм вдасться організувати все так, щоб могти його оскаржити. Мовляв, він виступає проти Мойсея і погоджує Божим законом. Цього вони домагалися, тому й притягнули її до нього. Це була Марія? Так, це була вона. Фарисеї поставили її посередині, а вона навіть не наважувалась підняти очей. Була така перелякана, що навіть не була здатна просити про помилування. Тільки тряслася. А що учитель? Це було вже не вперше, що він мусив протистояти їхнім хитрощам. Вони одразу ж напали питанням. Учителю? Цю жінку спіймали на перелюбі. В законі Мойсей наказав нам таких каменувати. А що кажеш ти? Коли Марія почула такий вирок, поблідла, як стіна. Бідненька, звичайно, що вона навіть не підозрювала, яку відплату несе за собою гріх. Ну, а вчитель? Вчитель нахилився і почав писати пальцем на землі. Те, що писав, бачили тільки ті, які домагалися смерті. Але мій син Іван сказав мені, що на їхніх обличчях з'явився дивний вираз. Він сам не бачив, що там було написано, але думає, що, напевно, гріхи тих оскаржувачів. А що було потім? Коли на нього не переставали тиснути, він підвівся і сказав: «Хто з вас без гріха, хай перший кине в неї камінь». Як їм мусило стати соромно? Кажуть, що почали зникати один за другим, почавши з найстарших. І там залишився тільки учитель і Марія, що клячала перед ним. Який Господь добрий! Гріх і зло засуджує, але любить грішника. Згодом Марія сама мені про це розказувала. Сказала, що до смерті не забуде того, що їй тоді сказав учитель. Він запитав: «Жінко, де ті, що тебе оскаржували? Ніхто тебе не засудив». А вона вдячно йому відповіла: «Ніхто, Господи». Учитель сказав їй: «І я тебе не засуджую. Іди і більше не гріши». Тоді Марія вперше відчула, якою любов'ю її любить Бог.
Отже, тепер вже знаєте, за що вона вдячна учителю. Тож не дивно, що так важко переносить його смерть. Соломія і ми всі. Кожна з нас тільки завдяки Ісусу зрозуміла у своєму житті, що таке гріх, а що таке Божа любов. Соломія зітхнула і почала складати полотна, які принесла Іванна. Тоді на мить зупинилася, наче про щось згадала. Ой, але цим не закінчилося. Те, що сталося невдовзі після цього, я бачила на власні очі. А також Іванна могла б про це розказати, і вона там була. Так, бачу це ніби вчора. Ми побачили її в натовпі. Це була Марія, але виглядала цілком інакше, ніж досі всі її знали. Її голова була покрита хустиною, а її одяг не відрізнявся від одежі найпростіших жінок з народу. Сережки, золоті персні, браслети, намиста з перлин, каблучки, пряжки на ногах, просто всі прикраси зникли. Навіть не мала сандалів на ногах, була боса. Люди ж сіли на землю, щоби слухати науку. Вона сиділа на краю, майже за спиною вчителя, наче б сама себе соромилася. Звичайно, їй здавалося, що така грішниця, як вона, не має права слухати про Божі речі. Може, боялася, що люди впізнають її і виженуть геть? Не знаю. Але хустину мала низько опущену на чоло і тихо слухала. Вже сам вираз тієї частини обличчя, яку можна було бачити, відображав відчайдушну боротьбу, яку вона переживала. Час від часу закривала обличчя руками, і по дрижанні плечей можна було побачити, що вона плаче. А вчитель говорив про доброго пастиря, який залишає 99 овець, іде шукати ту одну, яка загубилась, поки її не знайде. А коли її знайде, візьме з радістю на рамена і, прийшовши додому, скличе сусідів та друзів і дуже радіє, що знайшов її. А я бачила, як при словах «кажу вам, що в небі буде більша радість з одного грішника, який кається, ніж 99 праведників, які не потребують покаяння». Учитель несподівано оглянувся, і його погляд зупинився на Магдалині. «Думаєш, що впізнав її?» «Звичайно», бо знову повторив це речення, не спускаючи з неї очей. «Для нього ніхто не є безнадійним. Тліючого гноту не догасить і надламаної очеретини не доломить». Пізніше, коли люди піднялися і оточили вчителя, хворі просили про оздоровлення, потребуючи про допомогу чи пораду. Раптом до нього з проникливим криком прорвалася якась жінка і впала перед ним на коліна. Це була Магдалина. На її устах була піна.
Вона кричала, благала: спаси мене, вони мене мучать. Хто вони? Ну, демони. А що вона була одержима? А чого можна було очікувати після такого життя, яке вона вела? Гріх в душі – це наче гніздо для демонів. Здається, мала їх 7. Бідненька, хто знає, до чого всього вона влізла? Але вчитель вигнав їх самим лише словом. Вони з сичанням вилетіли, як повітря з пробитого міху. А що було з тою бідною дитиною? Магдалина лежала на землі, як мертва. Коли люди зрозуміли, що відбувається, розлетілися, як зграя горобців. Люди бояться таких речей. Мені було її шкода. Коли я клякнула біля неї і злегка порухала її, вона відкрила очі, ніби щойно прокинулась з глибокого сну. Почала плакати. Але це не був судорожний плач. Це був плач великого полегшення. Аж коли все закінчилося, деякі з натовпу відважились звернути увагу вчителя на минуле Магдалини. Це були голоси фарисеїв, які й тут слідкували, наче бажаючи йому дорікнути, кому він знову допоміг. Але Господь в кожній душі, навіть в грішній і відкиненій людьми, бачить Божий образ, на який вона була створена. Чи він сказав щось фарисеям, чи мовчав? Вчитель стояв хвилю нерухомо, а потім сказав тільки одне речення. Син людський прийшов, щоб шукати і спасти те, що загинуло. Після цього вже ніхто не насмілився відкрити уста. Тепер мене вже не дивує поведінка Магдалини. Так. Тільки людина, яка усвідомлює, з яких рабських залежностей і демонських поневолень її звільнив Господь, здатна до такої любові і вірності. Вже пора йти. Так, вже ходімо. Ходімо вже. Але де Марта? Мабуть, затрималась, готуючи їжу для учнів вчителя. Бо ми не знали, як довго затримаємося при гробі. Тому вона хотіла докінчити все ще тепер, зранку. Поки що складемо ще ці полотна і можемо вже йти. Тим часом Марія Клеопова і Марія Магдалина вже виходили з міста. Вони несли міхи з водою, а також малу лампу, яку сховали під плащем і витягли тільки тоді, коли безпечно вийшли за мури міста. Довго вони не промовили ані слова. Магдалина мала пригнічений вигляд, як людина, яка занурена до своїх думок і великого болю.
Марія Клеопова також була серйозна. Але раптом Магдалина сказала: «Я згадала слова пророка Ісаї, що Месія повинен був страждати і вмерти за гріхи людей. Думаю про те, скільки я їх вчинила». Цар Давид плакав, що має їх більше, ніж волосся на голові. «А що тоді можу сказати я? Роками я насміхалася з тих, які шанували Божий закон. Вони були для мене тільки застарілими і нудними бідаками, які позбавляють себе смаку життя». «Ну, я б швидше сказала, що це був смак смерті, чи не так?» «Саме так. Смак смерті. Тепер я розумію. Гріх – це брехня. Ніколи не дасть тобі того, що обіцяє. Обіцяє наповнення, а замість того дає тобі страшну порожнечу, розчарування і смуток». Колись, переважно тоді, коли залишалася сама, я відчувала такий страх, наче б через гріх у мені відкрилася якась прірва, з якої віяв холод смерті. Але, незважаючи на це, згодом я знаходила нову нагоду до гріха. Аж тоді, коли я пізнала вчителя, все змінилося. Мені остогид гріх, з цілого серця остогид. Те, що пропонує обман світу, гідне тільки погорди. Сьогодні я б хотіла радше померти. Так, померти і знести всі муки, ніж знову зарішити і втратити свого Бога. Він огорнув мене таким милосердним прощенням і любов'ю, що те все, що було без нього, я навіть не називаю життям. Це пізнання Божої доброти перевищує усе. Наш учитель всім нам відкрив очі і серце. Коли я була молода, мені також здавалося, що Божі заповіді тільки обмежують людину і отруюють її життя. Але коли я побачила плоди гріха на своїх однолітках, то зрозуміла, що Божі заповіді захистили мене від нещастя. Гріх – це зло. Він приносить пекло на землі, а потім і після смерті. Так розмовляючи, жінки поспішали. І раптом усвідомили, і це їх дуже занепокоїло, що нема нікого, хто б відвалив їм від гробу камінь.